Бійці однієї з мотопіхотних бригад Збройних сил України нині на Херсонському напрямку тримають оборону. Разом із виконанням бойових задач облаштовують собі і побут. Оце у вас Святая Святих? Так. Наші сніданки, обіди, вечері. Кухня. А їдальня там далі. Продукти. Сергію 47, чоловік до великої війни, працював у школі за ГОСПом. Від лютого пішов до військкомату. І от вже 8 місяців захищає українські землі від окупантів. А як вночі вам тут? Гатять, не гатять? Чуєте, не чуєте? Що? Чуємо, звісно. Чути чуємо. Сюди поблизу рідко приходить, бувають. Порівняно з тим, що там, звісно, тут відпочинок. Сергій проводить екскурсію солдатськими володіннями. Невелика кімната на декілька квадратів. Продукти та консервація дбайливо розкладені на стелажах. В кутку плитка. І, як у справжньої господині, безліч кастрюль та сковорідок. А готові ви щось замовляєте? Чи він от захотів там сьогодні борщ? Там, захотів я борщ, захотів котлет накрутив. Тож висказують свої бажання. У день, коли знімальна група приїздила на позиції, хлопців частували котлетами. Спробували раціон бійців і ми. Спробуй. От пахне прямо класними котлетами. Свініна, повністю свініна. Вона тепленька. А можна я ручками начистити? Оце класні такі справжні котлетки зробили наші військовослужбовці. Можна я спробую? Звісно, спробуйте. Воно все стерильне, все добре. То я ж не продав. Ручки ми миємо, у нас є хімія, і гала, і все. Ми маємо ручки, я... Ось я зараз закипятив водички, зараз додаю до холодного, і все помию, кастрюльки приготовлю, щоб було готове на свічку. Знаєте, як ото жінки на кухні крутять, тут є і сало, і перчик, і цибулька, і лучок. І яйця по 7,50. І навіть чеснок туди додали. Далі Сергій веде нас вузькими лабіринтами до сусідньої кімнати. Боєць жартує, це як літня кухня, на свіжому повітрі можна випити горяченького. Чай, каву, електрочайник, коли станція працює, включаємо електрику, кип'ятимо. Оце що? Тут більше колектив. Оце виходи? Ні, це приход. Надихають у службі дитячі малюнки, їх розклеїли на стінах. Яка ваша мотивація і чого б хотілося вам? Нічого, як і всім українцям, перемоги хотілося. Вигнати їх з нашої території і вернутися додому, до сім'ї. Користуючись нагодою, Сергій передав через нашу камеру вітання родині, а особливо онуку, якому виповнилося 2 роки. Ілюш, я тебе дуже люблю, скучаю дуже. Кажуть, він вже говорити почав, я ще не бачив цього, підріс. Дуже скучаю, надіюсь, що скоро побачимося. І дітям хочу передати привіт. Наталія Грудова, Олександр Клоо, Колоніст ТВ, для Є новин.